Вистава в Одевілі за мотивами ранніх оповідань Антона Чехова «Жона є жона» іронічно представляє подружні взаємини, боротьбу характерів та уподобань на сімейній території, яка іноді перетворюється на справжній ринг, а то і бої без правил. Але я прошу тебе, нарешті я вимагаю, візьми і смикни, ось моя борода. Ні за що. Завдавати біль людині, яку я люблю понад життя, ні за що. Але я прошу тебе, я нарешті вимагаю, якщо ти любиш, візьми і смикай. Ось борода. А мені ані скілечки не боляче. Бачить Бог, що не боляче. А тепер, Варю, я тебе. Ось бачиш, Варю, ти тепер переконалася, що я набагато сильніший за тебе і витриваліший. Це я тобі кажу на майбутнє, Варю. Якщо тобі закортить кинутися на мене з кулаками, або захочеться видряпати мені очі, да убоїться жона мужа свого. Режисер-постановник Валентин Козьменко-Делінда переводить своїх героїв із ситуації в ситуацію, в якій кожен з них намагається і зберегти своє власне «я» і кохання. Дуже цікаве вирішення, бо саме оформлення, зроблене Валентином Козьменком-Деліндою в цієї вистави, і він придумав її цілком, і музичне оформлення, і художники, як костюми, тобто він такий обдарований у нас чоловік, і Бог так дав можливість попрацювати з ним в декількох виставах. І оця його одержимість і знання, бо для того, щоб розумітися на драматургії і відчувати драматургію Чехова, то треба мати все-таки якусь певну освіту і мати певне вже уявлення того, що яку ти картинку і що ти будеш показувати або виявляти, які найважливіші моменти, щоб вони були цікаві глядачеві. У нас йде три вистави Валентина Козьменка-Делінди в театрі, дві з яких ми привезли сюди – це «Чайка» і от «Жона є жона». Ще й «Одруження» за Гоголем, яку ми граємо в театрі. Франка ми колись її привозили сюди, також показували. Ну, сьогодні ми сподіваємось на те, що глядач відчує цю виставу. Вона весела вистава, повчальна вистава. Сподіваємось тільки тепер, що ми будемо чути один одного з глядачевим залом і все буде складатися добре. Поряд з зірками театральної сцени Поліною Лазовою та Богданом Бенюком грають і талановиті молоді актори Анжеліка Савченко та Дмитро Ступка. В принципі, чоловік має бути головою в сім'ї, який заробляє гроші і годує свою сім'ю, родину. От. А зараз в нашому 21-му сторіччі все буває по-різному. Тому тут, як хто на це реагує, це така складна справа, як можна сказати. Але, в принципі, вистава досить цікава, весела, є чому повчитися, де подумати, поплакати, посміятися. Одвічна історія взаємин чоловіка та жінки завжди така нова і така знайома. Різні родини, ніби як різні люди, але стосунки одні й ті самі. Жона. В будь-якій сім'ї є жона, а чоловік є чоловік. Тут таке уособлення, якби мої героїні, тут це уособлення цієї ролі в тандемі чоловік і жінка. Жінка, яка спочатку вона може бути дуже покорна, покірна, коли над нею знущаються, вона може бути такою і котенятком, і кізочкою, а потім вивернути кожуха і дати в кінці вистави взяти своє, взяти належне. Перша дія – чоловік знущається, друга дія – жінка знущається, міняються ролями, як і всі люди в такому тандемі, який називається родина. Я думаю, що вони дуже актуальні, тому що так само, як колись ми привозили в Севастополь виставу «Леві Левиця» з Богданом Сильвестровичем, теж чоловік і жінка,
Толстой і Соня, жінка. То чоловіки і жінки, які дивилися виставу, казали, чоловіки казали, о, це про мене, це про мене. Жінка казала, ні, це про мене, про мої страждання. Це дуже актуально, тому що ви самі подивитеся, що це за стосунки. Це так, такий модуль на всі віки, на всі країни. Ну, правда, тут такі традиції більш якби російські, більш славянські, але все одно воно тільки трошки міняється. В принципі, чоловік і жінка – дві такі різні половинки одного цілого. Ідеш все життя, йде оце притирання. Хтось поступається, хтось бере гору, хтось знов той поступається, цей бере гору. А хто в родині якби головний, хто веде, це вже як хто домовиться. І як там підсвідомість ця показує, в який момент кому ким бути. Тут треба, щоб у жінки й мудрість була, і спрацьовувала якась дипломатія, і все, тому що чоловік же раціо, а дружина емоціо і підсвідомість. Так що це от такі дуже різні такі планети. У виставі персонажі ззовні не міняються, лише змінюються обставини. Все, як у житті, минають віки, а люди самостверджуються один перед одним. Словнозвісні, прекрасні водевілі, або, верніше, оповідання, які складені в один водевіль, і придумки нашого режисера Валентина Козьменка-Делінди, який виношував цю ідею багато років. І пам'ятаю, що в нього він розповідав, в нього був період після того, як він із МХАТа поїхав працювати на викладацьку роботу до Америки. І там він хотів ще робити, власне, цю виставу. І партитуру тієї вистави, яку він придумав, він втілив з нами, з Поліною Лазовою і зі мною в театрі імені Івана Франка. Це тема, здавалося б, не нова, але вона ж і нова, і вічна. Тому що весь час суперництво між чоловіком і жінкою за лідерство споконвіку, воно є. І ця гендерна політика, яку ми говоримо, що рівність має бути, вона, природа бере якісь свої речі. Іноді цю вершину завойовує жіноча половина, а іноді трапляється так, що з цієї вершини стягує її чоловік і зовсім не такими всілякими мудрими способами, але стягує і завойовує цю вершину і диктує свої порядки. І так само потім знаходить спосіб дружина відомстити тим. Власне, про ці речі ми і розповідаємо в двохгодинній виставі «Жона є жона». І розуміємо, що ця боротьба ніколи не закінчується. Вона може бути затишчем, перемир'ям якимось невеличким, але все одно вона триває споконвіку до останнього подиху, який припиняє твоє життя. До того йде це змагання. Чи бувають переможені і переможці у змаганні між чоловіком і жінкою? Та й взагалі, чи існує рецепт гарних відносин? На ці питання кожен сам має знайти відповіді. А ніхто ж не знає про щасливе подружнє життя, формулу ніхто не вивів. Скільки людей, мужів, мудрих, талановитих, визначних, геніїв не старалися робити, виводити це якусь, так би мовити, якусь пораду для всіх. Нічого в них не виходить, бо все одно з'являється чоловік, з'являється жінка, і ці дві половинки, вони шукають завоювання один одного. Хочемо ми того чи не хочемо, воно так споконвіку йде. А хто здається, так воно так і є. Тому ти кажеш, що хтось здається, хтось віддає роль сильної частинки або чоловіку, або жінці. І від цього потім, якщо сім'я нормально існує, то це добре. Значить, добре і тій половинці, яка в засаді сидить і, так би мовити, другі ролі веде, і добре лідерові. Це може бути і жінка, і чоловік, немає значення. Але такі речі вони є, бо мусять вживатися сила і слабкість, і доброта, вони разом мусять йти. А дві сильні натури, вони не можуть жити, то тоді неправильні якісь стосунки, не так воно виникає. Я все рівно буду судити це із дзвіниці чоловічої. І наскільки ця правда буде чесною, вона буде настільки чесною, наскільки чоловік буде захищати свою частину. Бо ми завжди хочемо, щоб нам все складалося довкола неймовірно гарно і добре, і щоб за нами доглядали, і щоб у нас все було, і щоб ми чистенькі були, і щоб ми якнайменше вдома часу проводили, і щоб ми були зайняті всюди, і нас на руках носили, ну і все таке. Але сімейна робота – це колосальна робота, в першу чергу рутинна робота, яка включає в собі господарство, яке нелегко просто так нести. І дуже важливо, щоб кожен зміг це тримати, це не покладати на когось, а і сам за собою, принаймні,
поприбирати і робити домашні хатні роботи. І плюс того, ще крім цих обов'язків, ще не втрачати дух, що є дуже важливо. Бо обов'язки домашні обов'язками. Фінанси заробляти, фінансово заробляти. Але жити в душевному розумінні один другого – це ще один етап, який обов'язково також мусить проходити ті, хто в парі живуть. Оці пошуки оцих всіх речей, вони якраз Чеховим були підмічені, і Чехов ще говорив, що каже, дай Бог, щоб мені Господь Бог дав можливість написати цікаві, неймовірно ті речі, які пов'язані з водевілем. Бо це і повчання з одного боку, але це анекдотична ситуація, яка гарно розказана, і вона ще й гроші приносить, ця ситуація. Бо він думав в кінці, на початку 20-го століття, думав про те, як жити, і, власне, це його письмо якраз і приносило йому певний заробіток. Тож чоловіки та жінки продовжують розбиратись, хто в домі хазяїн, а тим часом севастопольські глядачі діляться враженнями від перегляду чергової вистави 7-го гастрольного сезону театра імені Франка. Ми завжди раді зустріти наш любимий театр Франка в нашому місті. Завжди чекаємо їх виступлень, їх гастролі. Раз в два роки, ну, це і короткий срок, і длинний. Вот, и все лучшим составом они приезжают, и всегда все актеры великолепно выкладываются. Этот спектакль новый, интересно посмотреть, он веселый. Он, да, ну, водевиль, интересная версия, он веселый всегда. Интересно, как они решают сценически, как это все подать. Неожиданно, конечно, что сами актеры довольно профессионально поют, хорошо двигаются, так что всегда рады любому их новому спектаклю и будем ждать их всегда в нашем городе. Очень приятно еще слышать хорошую украинскую речь, вот хорошее исполнение. Это очень красиво в начале спектакля понравилось, очень красиво говорили, красивое звучание речи, редко у нас это услышишь, но это очень приятно, так что всегда рады их видеть, слышать. Мне очень понравился этот спектакль. Я никогда не видела, чтобы актеры так хорошо знали свою роль. Мне очень понравилось. Было смешно. Мне кажется, этот спектакль для детей и для взрослых подойдет. Прекрасно представляю. Вообще замечательно. Мне очень понравилось. И весело, и искрометно. Прекрасная игра. Очень понравилось, спасибо. Мы не пожалели, что пришли. Замечательно. Надо почаще, чтобы приезжали такие труппы и давали такие представления. Безумно прекрасно. Каждый приезд постоянно ходим на все спектакли по два раза с женой, с ребенком. Ну, это как глоток какого-то свежего воздуха. Реально. А про сегодняшний спектакль? Ну, это потрясает. Вообще, моя любимая актриса играет Анжелика, поэтому я вообще... Ну и Богдан Бенюк великолепен. Спасибо большое.